Україна б'є по Росії секретними дронами власного виробництва. У статті про війну в Україні кореспондент «Тайм» Саймон Шустер розповідає про спроби нашої держави розвивати власне виробництво озброєння. Для цього він поспілкувався з главою Мінстратегпрому Олександром Камишиним, що розповів міністр далі у нашому експлейнері. Отже, міністр зізнався, що усі нещодавні удари в глибину Російської Федерації були завдані нашими розробками з заводів та підпільних майстерень. Мовляв, Україна не має часу випробовувати усі ці речі на полігоні, а тому перевіряють їх одразу в бою. Також міністр сказав, що скільки би ми не виробляли звичайної зброї, наздогнати росіян ми не зможемо. Нам потрібно використовувати передові технології, аби знайти новий підхід. Камишин додає, що така зброя українського виробництва перебуває на секретних базах, снаряди ретельно охороняють, а за запусками спостерігають лише ті, хто їх здійснює, ну і кілька цивільних інженерів. Ну і трішки математики війни. Один снаряд стугне, наприклад, у середньому вбиває 3 росіян, а значить ціна одного вбивства – $4613. Ціна ж убивства із використанням FPV-дрона суттєво нижча – 1650 баксів. Висновок від міністра простий – треба влити у виробництво дронів якомога більше грошей. Український військово-промисловий комплекс складається з сотень заводів та десятків тисяч працівників, але десятиліття поганого менеджменту і технологічна прив'язаність до Росії зробили галузь недієздатною. Наприклад, ударний безпілотник «Горлиця» представили ще у 2016-му, однак на початок повномасштабного вторгнення виявилося, що в Україні у наявності є лише один його примірник. І він може летіти лише на відстань у 100 кілометрів. Вдосконалювати «Горлицю» довелося в умовах війни. І дуже поспішно. Тепер ці безпілотники вдало атакують цілі в Росії. Сьогодні ж українські підприємства ВПК протистоять не лише наслідкам неефективного управління у минулому, але й ракетним атакам з боку росіян. Боротися з цим Камишин вирішив роз'єднанням підприємств. Різні виробничі лінії розташовані у різних місцях країни. Що у планах України отримати західні ліцензії та спільно розробляти нові моделі зброї, про це також розповів Камишин. Робота у цьому напрямку повільно, але просувається. Хоча на Заході розуміють, Україна нині один із найбільш перспективних і найбільш інноваційних ринків світу. Ну а на сам кінець Шустер пише про самого Камишина. Мовляв, раніше він мав роботу у фінансовій та інвестиційній сфері, потім же пішов у держсектор, де керував «Укрзалізницею» і отримав статус одного з фаворитів Володимира Зеленського, який торік у березні запросив його очолити міністерство. До речі, сам Камишин пожалівся журналісту, що спершу хотів трохи перепочити після «Укрзалізниці». Просив відпустку на кілька місяців, яку провів би за кордоном із дітьми та дружиною. Однак Зеленський відмовив. Сказав, що і сам би мріяв про тиждень відпочинку, але не час. Ну а от німецький Bild пише, що українська армія перейшла до активного використання наземних роботів поряд із БПЛА та морськими дронами. Сухопутні роботи виконують різні бойові завдання, наприклад, проходять мінні поля або змушують міни детонувати. Інші наземні дрони мінують власні рубежі. Зокрема, невеликий робот на гусеничному ходу укладає радянські міни ТМ-62. Нещодавно ж ЗСУ випробували під Бахмутом невеликий бойовий наземний дрон-броненосець. Це американський кулемет М-2, встановлений на колісну платформу з дистанційним керуванням. Також використовуються і наземні дрони-камікадзе. Нещодавно один із таких заїхав на 4 кілометри у глиб позиції росіян поблизу Авдіївки і підірвав залізничний міст.